Аби уникнути отруєнь, слід взяти собі за правило у кошик класти тільки знайомі гриби, а принесені додому лісові трофеї треба ретельно оглянути та викинути усі підозрілі, адже здоров'я дорожче за сумнівну здобич. Найнебезпечнішими є мухомори та бліді поганки. Останні, до слова, легко можна сплутати з печерицями або сироїжками. До того ж, отруїтись можна і їстівними грибами. Нерідко помиляються навіть досвідчені грибники. Отож, найперше, що радять лікарі, за жодних умов не купувати товар на стихійних ринках і при найлегших симптомах отруєння відразу викликати швидку. А ще пам'ятати, що збирання грибів – це завжди гра з вогнем. Тож обережність у цій справі ніколи не буде зайвою.